Перемкнемо свою увагу, друзі, на Молдову. Громадяни Молдови обирають президента в другому турі. Вже проголосувала чинна лідерка Майя Санду, яка балотується на другий термін. Також на виборчу дільницю сходив її суперник, колишній генпрокурор країни Олександр Стояногло. ЗМІ тим часом фіксують деякі порушення під час виборів. Зокрема, на дільниці в турецькому Стамбулі помітили організоване підвезення виборців. Поліція Молдови тим часом провела обшуки в справі щодо підкупу громадян за російські гроші з боку проросійських сил. Крім того, за даними ЗМІ, напередодні в Україну приїхало кілька організованих автобусів з громадянами Молдови, які живуть у Росії. За даними видань, людей привезли безплатно. Долучимо до нашого ефіру народного депутата від фракції «Європейська солідарність» Володимира Ар'єва. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю, слава Україні! Героям слава! Я знаю, що депутати від вашої фракції також зараз перебувають спостерігачами в Молдові, зокрема Олексій Гончаренко також перебуває там. Будемо мати, звичайно, з ними сьогодні зв'язки. От як ви оцінюєте проходження сьогоднішнього другого туру? І наскільки навіть оці порушення, які зафіксовані, чи вплинуть вони на волевиявлення? Як думаєте? Я був перед першим туром виборів у Молдові, і я помітив одну таку річ, що, в принципі, чинна влада, зокрема правляча партія ПАС, Майя Санду, вони поставилися трошки так, скажімо так, зверхньо до всіх тих викликів, які вони отримали і після першого туру голосування вкупі з референдумом. І потім їм довелося якось наздолужувати втрачене, і вже реакція була протилежною. Вони почали переговори, зокрема, із іншими політичними силами, які мають проєвропейський напрям. Але проблема залишається і залишилася. За два тижні її ліквідувати, ясна річ, не можна було взагалі. Це те, що російська агентура, російський вплив, він почував себе абсолютно вільно в Молдові. Тобто не було їм серйозного протидії, не було серйозних обмежень. І навіть те, що я знаю, десь близько 150 мільйонів доларів загалом Росія виділила на те, щоб зробити все можливе для того, щоб зірвати референдум з приєднання до Європейського Союзу. Або принаймні показати те, що якщо не зірвати, то показати те, що Молдова, скажімо так, розколота в цьому питанні, і тут їм вдалося. І зараз, відповідно, Стояноглу, соціаліст, це партія, яка лідер якої взагалі напряму контактує з Путіним. Я ще пам'ятаю, коли я спостерігав за виборами наприкінці 2014 року, навіть висіли в Молдові, по всій Молдові плакати, рекламні борди, де лідер соціалістичної партії Додон сидить за столом з Путіним. І після того, до речі, була ухвалена така норма в законодавстві, де заборонялося використання будь-яких іноземців у кампаніях в Молдові. Тому сьогодні я спілкувався в ці дні з багатьма. Сьогодні ситуація буде важкою. І говорити про те, що однозначно є перемога Майі Санду, буде неможливо. Уже від її партії говорять про те, що існує дуже багато спроб фальсифікувати вибори на територіях, які підконтрольні проросійським силам. Це Бєльце, північ Молдови, і Гаузія, де перед першим туром Росія роздавала картки свої платіжної системи МІР із тим, щоб кожному пенсіонеру надавати в місяць додатково по 100 євро. В Молдові ці гроші достатньо великі, особливо враховуючи те, що електроенергія, наприклад, у них коштує скільки у нас, а газ у них в 5 разів дорожче за той, який отримують українські споживачі. Тобто, насправді, тут економічна ситуація і загалом висока
зарплати в Молдові, високі витрати на комунальні послуги, енергоносії. Вони створили плюс можливість Росії проводити безперешкодно, фактично, по всіх можливих каналах свою дискредитацію, фейкові новини і так далі. Ну, воно призвело до того, що Молдова сьогодні фактично розділена у плані і протиєвропейські. І Росія тепер буде робити все для того, щоб 150 мільйонів доларів, про які я сказав, це не тільки на ці вибори, або за півроку будуть парламент. Вибори, які визначатимуть уже остаточно курс Молдови. Росія насправді, от, до речі, дуже цікавий момент, моє спостереження, вона не хоче зупиняти європейську інтеграцію Молдови. І для неї ясна річ, що тут є свій інтерес, що так само, як і в Сербії, наприклад, Росія хоче мати в Європейському Союзі якомога більше своїх сателітів, і які не ворогують з нею, і які можуть бути до них цілком реальними і проводити через свою політику. Зараз це Угорщина, зараз це до неї приєдналася Словаччина, але їм потрібно чим далі, тим більше, тому їм просто немає сенсу зривати повністю євроінтеграцію Молдови. Їм треба поляризувати суспільство максимально, показувати те, що проти європейських цінностей за дружбу з Росією тут дуже багато є громадян, які виступають, і ясна річ, не перешкоджати прямим чином європейській інтеграції і намагатися зробити свої максимально маріонеткові уряди в країні. І я думаю, що це друга мета – замкнути по максимуму такий собі дипломатичний кордон навколо України з країн, які більш-менш лояльні до Росії. Ну, сама Росія, Білорусь, плюс Молдова, плюс Угорщина і Словаччина. Ну, Молдова є діамантом в цьому кошику. І от саме тут тоді ми можемо розуміти, що для Росії це дуже важливий напрямок. Нам же, ну, я те, що я бачу, ми, українська влада, не дуже активно брала участь в протидії допомозі молдовському уряду, молдовській президентці боротися з російським впливом, і вони фактично залишилися там з цим сам на сам. Хоча для України це життєвий інтерес для того, щоб в Молдові був проукраїнський і проєвропейський уряд. Ну, хоча дивно для мене, я дивлюся багато зараз матеріалів, сюжетів від різних ЗМІ, які роблять їх саме в тих регіонах, які є найбільш проросійськи налаштованим, зокрема в Гагаузії. Просто дивно, тому що, ну, більше половина жителів Молдови мають румунські паспорти. Вони працюють в Румунії, мають можливість переміщатися по Європі, бачать, як живуть інші люди в Європейському Союзі. Здавалося, що Румунія, ну, має беззаперечний вплив на Молдову і економічний, і ідеологічний в тому числі. Але звідки беруться оці такі, знову ж таки, по відповідям тих людей, яких опитують на вулиці, враження, що це територія Російської Федерації, 100% російські наративи про ЛГБТ-спільноти, про те, що нам Європа не потрібна, нам потрібен дешевий газ, а ми християни, а вони не зрозуміло хто. Розумієте, ось такі саме наративи. Я скажу, що дозвіл Молдови мати подвійне громадянство, він же стосується не тільки Румунії, а і громадяни Росії так само можуть отримувати молдовські паспорти. І, зокрема, наприклад, на виборах може бути сьогодні, подивимося, чи буде підвезення масове мешканців Придністров'я, яке перебуває під де-факто контролем Росії, але як громадяни Молдови можуть брати участь
участь у виборах на дільницях, які розташовані на контрольованій урядом Молдови території. Це, до речі, для нас питання дуже серйозне буде в майбутньому, як нам бути із голосуванням тих громадян України, які мешкають на окупованих територіях або на деокупованих територіях після тривалого періоду окупації. Тому в даному разі тут цей момент дуже серйозний. Друге, в Молдові є дві, російська мова є офіційна, і дубляж, наприклад, всіх абсолютно державних сайтів, він є російською мовою. Тобто там достатньо толерантно ставляться до того, щоб «Руський мір» мав свій, скажімо так, канал впливу через поширення російської мови. Далі вже справа техніки. Це телеграм-канали, це Ютуб, це соціальні мережі. Навіть коли те, що вимкнули російські телеканали, ну, воно не було, не стало остаточним бар'єром для того, щоб перекрити російський вплив. Це як у нас була ситуація перед 2019, навіть до перед 2022 роком, що ми вимкнули російські канали, ми заборонили в Україні доступ до більшості російських ЗМІ, але Телеграм, але соціальні мережі, вони робили свою справу, і через них і розповсюджуються правильні наративи, плюс в тих регіонах Молдови, які були підігрівалися Росією давно, вони мають не тільки зовнішній фактор, а й внутрішній дуже сильний також. Пане Володимире, дуже дякую за коментарі, що долучились до нашого ефіру. Гарного дня бажаю. Володимир Ар'єв, народний депутат від Європейської солідарності, долучився до нашого ефіру. Зараз коротка пауза. Після цього повернемось.